Ну що, соляра гітара, провірочка? Ні, не хоче. Включіть гітара соляру. А от мені особливо дівчата подобаються з цими штучками. Ану, давайте. О, яке диво, чуєте? Відразу якось навіює, що це весна якась. І думаєш собі, ну добре, Миколая, ми тут проведемо Новий рік, Різдво, Водохрещу. А що далі? Великдень? Оце ви дали, знаєте. Ого! А що раніше ніяк не попремо? Треба якось, ну вже якось, знаєте, людям все ж таки треба за сапи братися. Ну ще рано, але в принципі. Все, чую, гітара пішла. Шановні друзі, це в нас тут гурт, який називається «Атмосфера». Що у нас там означає, вона розкажіть? Особа, яка оточена світом і яка переживає якісь емоції, яка реагує на те, що є зовні. Це наша музика про особу, яка, власне, живе тут і про цей світ, який її оточує. О, це, власне, те, що тут нас і об'єднує, правильно? Ми тут практично живемо, ми тут існуємо, тут наша душа, тут наше серце. Тут наше прагнення діяти і виборювати наше право жити у вільній країні без цих злочинців, без каральних загонів. Так чи ні? Слава Україні! На сцені! Гурт «Атмосфера»! Добрий вечір, Київ! Слава Україні! Тут мене просять показати прапор, який світиться. На жаль, я його звідси не бачу. Я вам йолку покажу. Просять також йолку показати. Одноразово виступали також на Майдані, підтримували наших сестер і братів там. Ми приїхали привезти частинку тепла сюди, підтримати вас в цей напружений час в Україні. І ми хотіли би виразити своє бажання підтримати людей, які не бояться підставляти свої спини заради інших, які мають в серці співчуття до інших, які готові вийти і стояти до останнього ради інших. Насправді, нас це найбільше вразило. І ми хочемо сказати, що такі люди...